розвиваючий фотоапарат для малюків. Стан в загальному хороший, тільки є такі нюанси на наклеєчках. Деколи видає звук котика, не знаю від чого це. Тут просто нажимається режим мелодій, режим звуків тварин. Тут перекручувати на тваринку, відображається всередині тваринка, на якій наведено. Всередину можна подивитися і побачити собачку. От котик м'явкає. Режим тварин. Котик. Всередині теж котик. Око кота. Собачка. Собачка. Підсвічується. Око собачки.